Обидві дороги до Балівки перекриті, затори на декілька кілометрів. В'їзду до села немає. Причина – місцеві мешканці втомились від свавілля військових. Оборону тримають лише жінки, слідкуючи за тим, щоб ніхто не опинився по іншу сторону барикад. Розповідають, що терпіли довго, а зараз терпець урвався, бо військові завітали та ще й не з пустими руками. Працівники Дніпропетровського районного військового комісаріату принесли повістку кожному чоловіку. Не оминуло своєю увагою навіть інвалідів. Ти його брали на війну. Нормально. Пройшов комісію обласну, районну, яку хочеш. Ви його забрали, подержали, побув він там, а потім вернули. Це хто винуватий? Його ж не призвали. Як його не призвали? Його визивали в воєнкомат. Як не призивали його? Пройшов комісію, дали повістку на правку. На правку. Я з вещами в воєнкомат. Конечно, я з вещами в воєнкомат прийшов. Носять отак, кидають, навіть не розписуються. Ілі заставляють розписуватися дитину маленьку. У мене вчора вийшов син, вони його заставляють розписуватися. При чому там дитина? А скільки сину є? 4. Та діло не лише у повістках. Жінки розповідають, що військовослужбовці з'явились у селі зі зброєю в руках, грубо себе поводили, вривалися на подвір'я. Воєнні, в свою чергу, цю ситуацію трактують по-своєму. Ви повинні подождати, щоб подождал. Чоловік прийшов. Подождав, не прийшов. Далі що? Ну, смотрите, це ж не дійсно виходить, якщо... Да, не дійсно. Майже 3 години дискусій і сторони все ж знаходять компроміс. Працівники районного військового комісаріату обіцяють приїхати наступного дня, аби пояснити ситуацію. О 10 ранку вони тут як тут. У процесі зустрічі відповідають на всі запитання людей, а також визнають власну провину. Ми требуємо, щоб ви не носили нашим чоловікам. Я сказав, що я ваше предложення вислушав і сказав, що я приймаю вже як військовий комісар, так, дійсно, військовослужбовці до вашої сільської ради і другої сільської ради не будуть прибувати на повіщення. Робота буде вестись тільки через військовообліковців. Проте балівським жінкам цього мало. На місці вони пишуть листа до президента України з проханням зупинити воєнні дії. Там же збирають підписи. Кажуть, що їм не потрібні вибачення військовослужбовців. Вони добиваються лише того, щоб їхніх чоловіків та синів залишали вдома, а на Україні запанував мир. Звернення жінок територіальної громади села Балівка Дніпропетровського району Дніпропетровської області до президента України Порошенка Петра Олексійовича. Звернення. Ми, жінки села Балівки, просимо припинити масове свавілля під час мобілізації до лав АТО. Ми не згодні, що наших чоловіків, синів та рідних примусово відправляють воювати. Ми проти війни. Зупиніть війну. Підписи жінок села Балівки додаються нижче. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.